Бугаї, лебеді, шипуни, білохвості орлани й чаплі. Злітатись починають, як сходить лід. Місцевий член товариства мисливців та рибалок Антон Кащеєв каже, 21-й рік поспіль навесні до заказника Сандрацький, що у Хмельницькому районі Вінницької області, мігрують птахи. Нині їх тут майже 150 видів. Колонія великої білої чаплі біля 50 пар, сірої чаплі десь колонія нараховує більше 30 пар. Руда чапля теж десь порядка 20 пар. Перші пернаті мігранти качкоподібні, каже орнітолог Сергій Франков. Горобцеподібні в дорозі, долетять за 2 тижні. Одні знайшли тепліший куточок в межах України, інші летять за кордону. Велике, наприклад, з Африки, з північної, а ластівки десь з Середземномор'я, ремези, наприклад, це зимівля в них в південній Італії. От. Все залежності від кожного виду окремо. Повернулись додому в заказник і 2 пари лебедів-шипунів. Одна лебедиця вже сидить на гнізді, пара їдна вже готується теж, буде мостити собі гніздо. Загальна площа заказника – більше 3,5 тисяч гектарів. Нині, каже спеціаліст профільного департаменту Людмила Сломінська, працюють над його розширенням. І додає, для розмноження і міграції птахів відповідні умови тут створено. Велика площа водноболотних угідь, заборонено полювання, заборонено промислове рибальство, дозволено тільки любительське і спортивне рибальство. Основні виснажливі види діяльності забороняються. Ну, головний фактор турбування – це, звісно, полювання. На жаль, має місце випалювання сухої рослинності, очерету. Минулоріч майже 40 гектарів очерету в заказнику знищила пожежа, тож нині Сандрацький під охороною єгерів вдень та вночі. Це огляд території, подивитися, щоб не було ніде кострів, ніхто не підпалив нічого ніде, і щоб не було наявності браконьєрів. У нас є човен алюмінієвий, є човен резиновий. Дежуримо по очереді. Основним фактором, що впливає на час міграції птахів, зміна тривалості світлового дня. Тож орієнтовно пернаті заселятимуться у заказнику Сандрацький ще кілька днів – до середини квітня. Вікторія Сандуляк, Юрій Кобенчук. Новини.